У центр підтримки жителів Пологівського району пані Світлана прийшла, щоб дізнатися, як отримати будівельні матеріали. Російські снаряди розбили жінці хату ще місяць тому. Повибивало вікна та двері, пробило дах. Саме тоді жінка із родиною вирішили виїжджати із селища Залізничне. Складно, постійні вибухи, дитина переживає. Ну, поки могли, поки жили. А коли вже почали ці касетні з кульковими зарядами, стало дійсно страшно. Аби допомогти переселенцям із Пологівського району, у центрі об'єдналися фахівці 15 громад. Тут можна заключити декларацію з сімейним лікарем, отримати гуманітарку, консультації щодо проживання чи оформлення документів. У центрі готові допомагати не лише із вирішенням питань, а й просто вислухати людину. Кожна людина, яка приїхала з нашої території, це людина із раненим серцем. І треба намагатися кожній людині війти в їхню ситуацію і надати не тільки вичерпну інформацію. Вибудовується модель, щоб інформаційна допомагала вирішити весь комплекс проблем безпосередньо. І соціальні працівники присутні, і пенсійний фонд присутній, і освіта присутній, медична частина присутня. Нині ситуація на Пологівщині непроста. За словами голови району, 80% територій тимчасово окуповані. Рашистські військові просто знущаються над місцевими мирними жителями. Окупанти проводять і мародерства, і крадіжки, і пограбування, і викрадення людей. Це зазвичай обличчя нашого ворога, як бандита, як розбійника. На інших 20% району тривають бої. Найскладніша ситуація в Оріхові та Гуляйполі. По цих містах окупанти гатять щодня. Внаслідок постійних обстрілів загострюються й комунальні проблеми. Часткова електрика присутня в Оріхівській громаді, на всіх інших територіях електрика присутня, але в зв'язку з бойовими діями немає газопостачання. Ворог влучив в магістральний газопровід високого тиску, і там сама сьогодні гарячіша точка. Нині 40% пологівчан евакуювалися з району. Частина з них оселилися в Запоріжжі. Люди кажуть, їхати далеко від дому не хочуть. І кожного дня прокидаються із надією, що можуть повернутися додому. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».